Всім привіт! Це Микола Мага, і це черговий випуск магазина, і це черговий випуск, присвячений українським сценам. І сьогодні з вами ми поговоримо про хардкор. Хардкор, ребята, це не оце от. Як багато хто до сих пір це собі уявляє. Хардкор, ребята, це оце от. Українська хардкор-панк-сцена, вона функціонує вже близько 15 років, можливо, навіть більше. І хоч зараз вона не є на своєму піку, та все ж почувається себе досить непогано. І сьогодні я розкажу вам про певну кількість гуртів, на яких варто звернути увагу. Критерії, по яким ми обирали ці гурти. Вони молоді, спраглі до пригод, активні, ну і мають хоча б один студійний запис, бо толку тоді без них оце щось вам розказувати, на пальцях показувати, ні. Коротше. Поїхали. Хардкор. Хаксан. Молодий гурт з міста Миколаїв, хоч зараз дівчата, наскільки мені відомо, живуть хто в Одесі, хто в Києві. Грають вони лютий, сирий, примітивний хардкор-панк. Це музика, яка досить широко представлена в тематичному в розділі на Бендкемпі, але, на жаль, не так популярна у нас. Хаксан є дуже активні в плані концертів. За досить короткий час свого існування вони примудрилися поїздити по цілій купі українських міст. Особисто мені пощастило їх побачити в Києві на першому дні повного розйоба. Вони тоді їздили в тур з Касталаріал і з Маузером. Це нібито другий був концерт в турі. Роздавали люто, народ горів під них страшно. Коротше, я був під враженням. Щоб ви розуміли, типа, це примітивна, проста музика, але ну, вона зіграна з почуттями, дійсно, вона не лишає нікого байдужим. Ну, правда, хтось до неї ставиться позитивно, а деякі там сноби там це фиркають, ну це вже таке, типа, діло смаку. В плані хардкор-панку там все добре. В плані студійних записів доступний лише один трек наразі, він називається «Злая воля». Там, наскільки я розумію, з коментарів для Ніформата записувалась певна кількість пісень, ну щось толкове вийшло лише з цього треку. Ну, буває. Але от зараз я дивився сторіс дівчат, вони тусили на рібазі столичних смерть метал-бійців Blasphemy Squad. І, можливо, скоро нас очікують нові їх записи. По крайній мірі, я маю на це надію. В будь-якому випадку гурт класний, гурт перспективний, є куди рости. І якщо вони десь біля вас будуть грати, в вашому місті, біля вашого міста, ну, розумієте? Раджу вам напрягтися і відвідати їх концерт. Воно того варте. Черговий раз вам нагадую про наш Patreon. Ребята, у нас функціонує Patreon. Заходьте туди, донатьте нам гроші. Це нас неабияк підтримує. Ми за ці гроші знімаємо ці відео. Якщо ви дивитесь ці відео, ну вже вам шкода трохи грошей дати нам, щоб ми вам далі знімали ці відео. Не жалобтесь, ребята. А всім, хто нас вже підтримує, велике дякую. Долучайтесь до армії наших патронів. Наступні у нас львів'яни Маузер. Ну, я думаю, якщо ви читаєте Неформат, чи дивитесь хоча б наші випуски, то ви могли чути про цих хлопців. Вони є авторами, напевно, що найкращого минулорічного українського хардкор-релізу. Музично це матеріал з орієнтирами на таких хардкор-класиків, як там Bad Brains, Chromex, що там ще у них було? Лівей. О, Лівей. Точно, що Лівей. Це зчитується тільки так. Це все також ще з домішками гранжу, як це можна почути в альбомі. І з україномовною лірикою, що додатковий плюс. Так само, як і Хаксан, гурт досить активний наживо. У них вибухові виступи. Все там класно. Ну, і я надіюсь, що хлопці ж все ж таки напряжуться, бо якби реліз був минулого року, цей рік проходить, запишуть новий матеріал, який презентують наступного року, тому що хочеться ще. Сі, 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 сі.
Отож, ми перегаємо від одного краю сцени до іншого, і зараз у нас буде маріупольський гурт «Демонтаж». Лютий, лаконічний хардкор-панк з брудним звучанням, з зрозумілою лаконічною, знову ж таки, лірикою. Музика нас відсилає до класиків старорежимного американського хардкор-панку, типу там всіляких майнор-трет і тому подібне. А лірично воно нас відсилає в побутове пекло сірого життя пересічного громадянина України. Різко, грубо, але чесно, от такі речі ціняться в хардкорі. Окей, зараз знову ж таки буде гурт, про який ми вже неодноразово говорили в своїх випусках. А саме це столична мошмашина Трутав. Молодий, але дуже активний і весь час прогресуючий гурт. Музично хлопці весь час прогресують від релізу до релізу і дуже люто розвалюють наживо. Також це одні з небагатьох представників хардкор-панк-сцени, у яких є хоч якісь амбіції в музичному плані, і вони намагаються рухатись в цьому напрямку. Якщо говорити конкретно, то нас восени очікує їх наступний міні-альбом. Наскільки я розумію, то робота над ним, якщо не закінчена, то вже на фінальній стадії. А також хлопці порадують нас дебютною відеороботою. Єдине, що їм бракує зараз, це виїзних концертів. Але це діло можна легко виправити. Маю надію, що після релізу міні-альбому ребята за це візьмуться, забукають собі дати і поїдуть ненькою роздавати на виїзних концертах. Українська хардкор-панк-сцена, вона, звісно, маленька, але досить багатогранна. І зараз у нас буде полтавський гурт Hell Knights. Гурт названий в честь одного з персонажів культового шутера Doom. І іграють вони металізований хардкор-панк. Ну, там, в приміжку все. Тобто, там, хардкор-панк, краст, блек, ще якісь метал-моменти. Гурт досить молодий, почали вони функціонувати в 2020 році, але вони весь час там закидували в мережу демки, неякісні, але їх було багато, і нарешті в цьому році вони розродилися першим офіційним міні-альбомом, уже з пристойним звуком, з хорошим матеріалом, примітивний металізований хардкор-панк з похмурим вайбом. Він може зайти тим, хто там любить, ну, скажем, Darktron періоду альбомів Darktron and Black Flag, Circles of Wagons і тому подібного. От, і також гурт досить активний наживо в рамках Східної України. Ну, коротше, якщо ви любите металізований панк, краст і все в ту сторону, зацініть цих ребят, зацініть їхній міні-альбом «Гроб». Ну, там якось так написано. Там спереду багато букв, ззаду багато букв. «Гроб», коротше, от. Він є на Бендкемпі, хороша робота, варта вашої уваги. Ну, і останній гурт в цьому списку – це вінницька команда Six Solution. Напевно, найстарші представники оцього списку, бо почали вони грати ще в далекому 2016 році. Грали вони щось там під впливом гурту «Архітекст» і тому подібне. Музика толкова, але ну, це не то, що нас цікавить в даний момент. А те, що нас цікавить, почалось в 2020 році. Тобто вони дропнули сингл «Godzilla» і відео на нього. Саме відео опублікувалося на каналі Hardcore Worldwide. Зараз там десь приблизно 60 тисяч переглядів. По музиці це вже більш сучасний хардкор там в сторону всяких Nasty, Knock It Loose. І це круто. Такого нам не вистачало. От. Ну і знову ж таки, типа, вони на цьому не зупинились. Уже цього року вони дропнули два сингла. Вони роздали дуже люто на файному місці. До речі, це один з небагатьох хардкор-гуртів, який таки добрався до великих українських фестивалів літніх. От. І зараз, от восени, у них має вийти і пішка.
Судячи по відео, бо, на жаль, вживу я ще не бачив, це все дуже фірмово. По записам, те, що це дуже фірмово, чується тільки так. Якісна, хороша команда з хорошою подачею. Сучасний хардкор, який ми заслуговуємо. Знову ж таки, слідкуйте за їхньою діяльністю. Чекайте на їх EP, я думаю, там все буде класно. І при можливості відвідайте їх концерт. Теж маю надію, що після того, як EP вони дропнуть, вони трошечки візьмуться за свій концертний виїзний графік і поїздять Україною. Отже, отак от ми пройшлись по молодим хардкор-панк-командам. Це далеко не вичерпний список, є ще гурти, просто на всіх і не вистачить часу, і не у всіх є записи, деякі люди тільки почали свій творчий шлях. От, але, в принципі, якщо ви слідкуєте за нашими випусками, і якщо вони будуть щось випускати, вони по-любому там засвітяться. Сама хардкор-панк-сцена є досить активна все ж таки на даний момент. Грає також купа ветеранів, гуртів досить багато, є певні тематичні фести. Хвилинка реклами, якщо це вийде до 4 вересня, то ви ще встигнете завітати на одеський фест «Фатазм Фест». От. Там буде купа хардкору, в тому числі з цього списку як мінімум Хаксан. Там буде купу хорошого металу, коротше, там буде кайфово. Хардкор-панк-сцена спокійно собі живе, вона є досить активна, і хоч вариться сама в собі, але помирати так і не думає. А вам я раджу все ж таки, якщо ви не звертали перед цим увагу на цей пласт гуртів, звернути, бо там є багато чого цікавого, хорошого, найс. Ну що ж, черговий наш випуск підійшов до кінця. Нравиться – став лайк, не нравиться – став дизлайк. Пиши коментарі, сподобалось тобі, не сподобалось, може когось я забув, лишай ссилочки на гурти, якщо я когось забув. Пиши про кого ще би там зняти випуск, тем багато, нас мало, але ми будемо старатися. Окей, підписуйся на наш канал, прожимай дзвіночок. Також можеш підписатись на мій телеграм-канал, де я пишу про різну музику майже кожен день, посилання в описі під цим відео. Ну і на цьому все. Прощаємося з вами, але ненадовго, так як нові випуски вже в роботі, так що скоро побачимося. Нехай щастить!